Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні – політтехнолог Сергій Гайдай. Сергію, я рада вітати вас в нашому ефірі. Євгенія, вітаю вас, вітаю глядачів «Фабрики новин». Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із заяви Володимира Зеленського, яку цитують різні видання, зокрема і Bloomberg, і Reuters, де він говорить про те, що Росія розпочала кампанію з дестабілізації України, щоб змістити президента, і вся ця спецоперація має назву «Майдан-3». Про це говорять і наші розвідувальні служби, і, зокрема, кажуть про те, що всім цим займається Сергій Кирієнко, а також фіксується повернення Суркова до ідеологічної роботи на українському напрямку. Сергій, от ви як політтехнолог, будь ласка, розкажіть, будь ласка, чи бачите ви дійсно так ось цю підготовку українського суспільства до ось таких ось настроїв, до Майдану 3? І невже наразі все це можливо? Давайте я вам скажу, почну з такої фрази парадоксальної. Я бачу цю підготовку, їй вже, мабуть, рік активно займається Банкова. Зеленський, Єрмак, Татаров, Шмигаль. Всі, хто є командою нашого президента. І була б можливість, я б це президенту так і сказав. Я, коли почув цю його заяву, був дуже обурений, якщо чесно. Бо я людина, яка в незалежній Україні, так чи інакше, як свідомий громадянин, виховувався саме на Майданах. Причому, якщо Майдан, революцію на граніті, я дивився ще по телевізору, і потім, коли знайомився вживу з цими людьми, через багато-багато років був дуже здивований. Мені здавалося, що вони значно старші, ніж я. А виявляється, вони були майже ровесниками, а ми молодшими. А я тоді ще був несвідомий, як радянський такий. Ну, дисидентські настрої в мене давно були, але от національно свідомі такі. Я це дивився по телевізору. Да, я за них болівав, я розумів, що це прощання з Радянським Союзом. А якщо пам'ятаєте, це ще не була незалежною України, це був такий злам. Потім, звичайно, я був активним учасником Майдану в 2004 році, я був в штабі. Я можу розповісти багато цікавих речей за лаштунками, що штаб, а це був штаб Віктора Ющенка і коаліції об'єднаних навколо Ющенка, «Сила народу» вона називалася. 4 дні не розумів, що робити. Люди вийшли самі. Ніхто їх не кликав на Майдан. Не підготовував, вони вийшли обурені результатами виборів, розуміючи, що вибори сфальшували. І я був один із тих, хто писав плани, казав, що якщо тепер забудьте про технологію виборів, у нас революція, у нас на Майдані революція, якщо ви її не очолите, то ми її програємо. 14-й рік я був з першої хвилини на Майдані, ще коли Мустафа Найєм написав свій пост. Я пам'ятаю податковий Майдан, я пам'ятаю мовний Майдан, я пам'ятаю різні місцеві Майдани в Одесі проти Труханова. Людина, яка каже просто, незалежно, президент він чи не президент, що якісь спецслужби розкачують наше суспільство і готують його до Майдану, нічого в цьому не розуміє. Я пам'ятаю, що коли я навіть про природу Майданів не розумію. І дійсно, і тут я готовий підтвердити слова Юрія Бутусова, який сказав, що таким чином президент, скажімо так, образив всіх тих, хто були майданівцями всі ці часи, навіть назвавши те, що там спецслужби готують майданами. Але я і з іншого боку добре знаю одну технологію. Це технологія нашої влади. Як тільки наша влада допускає велику кількість брехні, невиконаних обіцянок, національних зрад, корупції, вони починають розказувати про заколот, який готується проти них якимись ворогами, і що це такі технології, щоб люди обурилися і вийшли на Майдан проти них. Причому, дивіться, я чув перший раз це від регіоналів. У 2010 році я спілкувався з Андрієм Клюєвим, який очолював тоді Міністерство економіки, торгівлі і розвитку економіки. І він тоді з командою займався підготуванням документів для підписання нашої євроінтеграції, асоціації з Євросоюзом економічної. Саме непідписання цих документів вивело спочатку молодь на Майдан, і він називався Євромайдан. А після того, як Янукович розігнав
і силовики розігнали цих хлопців, вже вийшли люди, і це вже був революція гідності. Тому що бити людей неможливо. Так от, ще тоді, в 10-му році, в 11-му, він питав: Сергій, от ти приймав участь в першому Майдані. Розкажи мені, будь ласка, як ви вивели таку кількість людей, що не дозволила нам прийти до влади тоді? Я кажу, ви не розумієте, ми людей не виводили. Ну, вибач, ви ж підвозили, платили якісь гроші. Ні. Кажу, оці всі ваші розповіді про наколоті апельсинки, пам'ятаєте, да? Про те, що це америкоси зробили, ви не розумієте просто природи суспільства. Жодна спецслужба не може вивести людей в такої кількості на Майдан, якщо в суспільстві не існує революційної ситуації. Ви ж, кажу, Леніна вчили? Пам'ятаєте, що таке революційна ситуація по Леніну, де він був правий? Російською мовою ця формула звучить так: «Когда верхи не можуть, а низи не хочуть». І причиною будь-якого Майдану завжди в Україні була влада, її неспроможність і втрата легітимності. Люди просто так вийти на Майдан не виходять. Вони виходять, коли вони обурені діями влади. Перший Майдан, тому що вони були обурені фальсифікаціями масовими, які були очевидні, і намаганням пропихнути Януковича за будь-що туди. А другий Майдан, думав, що били людей, які протестували і мирно протестували. Били людей до крові, били хлопців, студентів. І це обурило людей. По-іншому Майдани не трапляються. Але от я пам'ятаю, коли Петро Олексій, і тому, дивіться, от регіонали вважали, що це американці, це якісь кольорові революції, якийсь такий зомбіж. Їм важко представити, що самі люди, свідомі люди, виходять на повстання. Їм важко розповісти, що в американській конституції є пункт права на повстання, причому озброєне повстання, що це природнє право людини повставати проти влади, яка нелегітимна, творить беззаконня, робить щось, що суспільство більше вже не готове терпіти. Ніяких інших механізмів немає. Але регіонали були впевнені, що це якісь такі технології. Те, що потім революцією можна скористатися, так. І у нас дуже часто пройдохи від політики ими скористалися. Але вивести людей на Майдан без помилок влади, без людського обурення неможливо. А потім я пам'ятаю, Петро Олексійович, який дуже багато, Порошенко, обіцяв і активи продати, і війну закінчити, і взагалі жити по-новому, розочарування його діями, корупцію його оточення, виводило людей на протести. Пам'ятаєте, Саакашвілі виводив людей за імпічмент Порошенка, Самопоміч лягала на рельси, щоб бізнес на крові, коли вугілля везли з ЛНР, не везли, і проти корупції виходили, проти підписання Мінських угод, які є капітуляцією. І тоді на Банкові почали казати, це російські спецслужби готують план нового Майдану, який навіть назвали «Шатун», і всі сміялися над цим. Навіщо Зеленський робить цю помилку, я не розумію. Ніякі спецслужби не можуть підготувати Майдан, і не можна так це називати Майданом. Якщо ти як влада, не, скажімо так, в тебе як до влади є довіра людей, більш того, під час війни, коли всі патріоти зі зброєю в руках захищають, коли вони тебе захистили, тому що ти залишився в Києві, вмирають за цю країну, ти розповідаєш, що хтось там готує Майдан, підбурюючи наше суспільство, наче наше суспільство – це малі діти, яких можна обдурити в цьому плані. Якщо українці і вийдуть на Майдан, то тільки тому, що влада втратила довіру і свою легітимність. Тому що корупція, тому що нема грошей, не готують нормально, скажімо так, гроші крадуть, а армія не забезпечена. І в українському суспільстві величезна кількість запитань сьогодні до нашої влади. А якщо навіть є реальна інформація, що там, в Москві, думають про це, то, вибачте, або вони дурні, які не розуміють, що цей план фантастичний. Або просто вони розуміють, що щось таке наша влада робить вже рік, що в суспільстві зріють незадоволення цією владою. І в суспільстві накопичилося великі питання. І замість того, щоб розказувати, що там підбурюють Майдан, треба думати, а що ми не так зробили?
Чому ми втрачаємо довіру громадян? Як так ми собі дозволяємо витрачати гроші на все, що завгодно, але не жити за правилами все для фронту, все для перемоги, і почати ці помилки виправляти? Я б хотів від президента чути не дурню, що Москва готує Майдан, бо він не, яке показує, що він не розуміє ні природу Майдана, ні які Майдани у нас були, ні настрої суспільства, а план дій, які повернуть до нас довіру союзників, які втратилися. План дій, який би виглядав таким чином. Ми починаємо виділяти гроші на фронт і все для цього робити. Мобілізувати економіку, знімати налоговий тиск, скорочувати штати держапарату, які вже жре не в себе. Ми робимо висновки, ми виправляємося. От такі заяви повинні бути. І тому, якщо навіть в Москві хтось там думає про заколот, ми їм цього не дозволимо. І все в наших руках тут на Банковій. А ці заяви показують, що він повторюється і перетворюється. От тих, хто був при владі за часів регіоналів, робить ті ж помилки, які робив Порошенко. І це мене дуже засмучує і дуже дивує, якщо чесно. Сергій, а чи не допускаєте ви таку думку, що просто якби Зеленський вже дуже зайнята так людина? От йому просто приходять розвідники і на стіл кладуть папку і кажуть, от є такий план. А коли в нього журналісти питають, то він озвучує так. Ну тому що от розвідка Євгенія, формула цар хороший, він не знав, а бояри погані в Україні не повинно існувати. Якщо ти президент країни, ти повинен краще, ніж всі твої розвідники, знати настрої в суспільстві. Ти повинен оточити себе такими експертами, фахівцями, які тебе будуть такі речі, які ти, на жаль, не знав, тому що не приймав участь ні в Майдані, ні в політичному житті, і пішов президенти просто, не маючи такої компетенції. А якщо тебе можуть обдурити прості розвідники, вибачте, це питання до тебе. Ти збудував таку систему. Ти собі дозволяєш бути в теплій ванні, ти дозволяєш, щоб тебе дурили. Знаєте, я колись публічно через ваші ефіри пропонував президенту завести замість Єрмака таку посаду, яка існує в американському уряді. Там біля президента є така посада, яка називається радник з нацбезпеки. Мені здається, у Байдена це Саліван. Таку Бутусова пропонували? Так. Да. Чому? А що це за посада? Розуміючи, що першу особу в країні, велика кількість чиновників, його підлеглих, хоче, так стається, його помістити в теплу ванну, ви у нас найкращий, якщо вас критикують, це роблять вороги, а ви не помиляєтесь, ви все робите правильно, а ми тут про вас піклуємося, так от дивіться, ця посада – казати президенту правду. І казати, хто його обдурює, і казати йому, хто йому доносить неправду і навіщо. І казати від того, що він не ту краватку одягнув, і казати, що він сказав дурню в промові останній чи в інтерв'ю. Цій людині президент довіряє саме це. В Америці це близькі друзі інколи бувають, з якими багато прийшли і виявили, що вони не брешуть за будь-якими стамами і не бояться бути звільненими. Такої людини у Зеленського немає, але як її знайти в громадському суспільстві? Та людина, яка тебе найбільш всього критикувала, більш того, ти помітив, що критику, яку ти на початках не сприймав, вона з'ясувалася, що це правда. Чому це Юрій Бутусов? Він його критикував завжди і критикував за основне, за непідготовку до війни. А президент казав, що війни не буде. Друге, він незалежний. І третє, він постійно на фронті. Він дуже добре знає, що кажуть про президента і про обставини, які відбуваються в найважливішій, найважливішій ситуації для нас. Це ситуація на фронті. Я б на місці його зробив би його радником по нацбезпеці. Любити його не треба, його треба уважно слухати. І Юра б сказав, знаєш, розвідники тебе турять. В Україні Майдан без помилок влади, без ваших дій неможливий. Якщо ви боїтеся Майдана, то ось що треба вам робити, щоб взагалі і мови про Майдан не було. Бо українці розуміють, якою ціною дається нам Майдан.
Якщо перший Майдан 4-го року ми ще провели як карнавал, разом нас багато, нас не подолати, і в танцях, то другий Майдан нам коштував сотень життів, бо почалося, це було озброєні повстання на останніх днях, агресії Росії, яка забрала в нас території. І сьогодні українці добре знають, що Майдан – це дуже крайня точка, яка буде дуже для нас, ну, великою ціною даватися. Більш того, я вам нагадаю, як люди називали вибори 19-го року, де переміг Зеленський. Пам'ятаєте? Як? Електоральний Майдан. Тобто люди після Майдану, де загинули люди, зрозуміли, що виходити проти Петра Олексійовича на площу – це знов підбурювати Росію, а тоді вже йшли бойові дії, пам'ятаєте, це у нас був 17-18 рік на Донбасі. Важко. Тому краще дочекатися виборів і проголосувати проти Петра Олексійовича, тому що він розчарував велику кількість українців, багато брехав і не виконував своїх завдань, а більш того, були підозри завдяки журналістам про його зраду національним інтересам, про домовленості з Медведчуком, з Путіним і все інше. І тому була можливість. Сьогодні ситуація гірша, тому що ми не можемо піти на вибори, у нас виборів немає. І тому президент дуже добре повинен думати, як в такому стані зараз спілкуватися з суспільством і що насправді треба робити, щоб взагалі і мови про Майдан не було, а якщо росіяни там собі про це думають, сміятися над ними і казати, що вони дурні, так і не розібралися, як діє українське суспільство. Виходить, що сам президент цього не розуміє. І це мене дуже засмучує. Сергій, але ви погоджуєтеся з тим, що ворог розуміє всі якраз ось ці наші внутрішні так проблеми, і він якраз це вдало використовує. Я це розумію, Євгенія, але пам'ятаєте мою першу відповідь, що ворог може використовувати ту підготовку суспільства, яку вже рік веде наша Банкова. І я можу перерахувати дії цієї підготовки. Корупційні скандали, недостатня забезпеченість армії, шикарне життя багатьох посадовців, прокурорів, свадьбу, пам'ятаєте, з тортом до небес? Це і є підготовка до Майдану. А я вже не кажу вам, коли місцева влада закатує бюджети, величезні бюджети в асфальт замість допомоги армійцям, переслідування критики влади – це теж є елементом важливим. Відсутність економічних свобод, безпредел і рекет чиновників, податківців, митників, всіх тих, хто на відловлювання людей на вулицях, оцих жирних воєнкомів, які самі не на фронті, але ловлять просто людей на вулиці, щоб туди відіслати. Все це і є підготовка Майдану. Росіяни тут нічого не можуть. Вони можуть тільки інформаційно все це показувати. Так питання, де причина? Причина у нашій владі, у її діях. А не в тому, що росіяни там, вони ніколи, росіяни, от дивіться, ніколи не розуміли нашого суспільства. Якщо вони розуміли, вони б на нас війною не пішли, розуміючи, що їх тут чекає. Яке у нас суспільство, і що з квітами їх зустрічати, ніхто не буде. І навіть здаватися у полон ніхто не буде. Але, на жаль, не тільки росіяни не розуміють українського громадянського суспільства. На жаль, інобанковий це на даний момент, як показала заява президентського, не розуміють. І повірте, я дивлюсь, що кажуть на кухнях, оця заява в кращому вигляді викликала сміх і недовіру. Як колись порошенківський план Шатун, який звинувачував, що Саакашвілі начебто виводять людей за гроші Москви. Ми всі сміялися з цього. От зараз щось дуже схоже. Сергій, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ще один, скажімо так, скандал, пов'язаний із службою зовнішньої розвідки. Президент звільнив першого заступника Олександра Тарасовського. У соціальних мережах з'явилася доповідна ось цього полковника Тарасовського на ім'я керівника служби Литвиненка. І, зокрема, про те, Тарасовський каже, що він подав рапорт президенту, і той його так звільнив за станом здоров'я, але він там вказав у цьому цій доповідні, він вказує там такі обставини про те, що за ним
коли він знаходився на лікуванні, за ним було організовано стеження, і він каже, що ось ці люди, так, розвідники, які за ним стежили, він натякає про те, що вони можуть мати відносини із російськими спецслужбами. Так от і говорить про те, що чи ставить взагалі питання, чи законно було за ним стеження, чи незаконно, тому що на період свого лікування він був відсторонений, так, від виконання своїх обов'язків. Скажіть, будь ласка, що відбувається, враховуючи те, що служба зовнішньої розвідки, ну, достатньо така закрита структура, так, і ми бачимо, що ось цей, ну, скандал всплив, так, і з'явилася ось ця доповідна. Ну там це ще питання, там чи дійсний так документ цей, чи не дійсний, але все ж таки. Як вважаєте, чому це потрапляється? Не можу бути інсайдером, тому що про те, що відбувається у нас в спецслужбах, точно не знаю. Так, я інколи взаємодію, коли це стосується моєї професії, стосується інформаційної війни, будучи незалежною людиною, яка навіть під час війни дозволяє себе критикувати дії влади, але я вважаю це важливим. Якщо ми не будемо критикувати дії влади, ми так швидко перемогу не отримаємо. Тому що коли влада помиляється, коли вона собі дозволяє неефективні дії. Але я знаю загальну ситуацію. І цей випадок можу загальну ситуацію вам прокоментувати. Дуже часто чую і від журналістів теж, що треба робити, щоб суспільство було об'єднано навколо влади і взагалі. І всім здавалося, що от перший рік ми були об'єднані, а потім у нас почалися свари. Я скажу, суспільство об'єднане не було. Суспільство поділилося. Одна частина суспільства поїхала з України, рятуючи своє життя, рятуючи життя дітей. І тут засуджувати не можна. У кожного є вільний вибір. Більш того, я вважаю, що закриття кордонів для чоловіків не повинно було бути. Достатня кількість хлопців пішло добровольцями в армію, просто було, треба було берегти їх життя по-справжньому. Їх було достатньо, щоб перемогти Росію. А право людини самому визначати, де йому жити, в якій країні бути громадянин, забороняти неможливо, бо якщо ми б'ємося тут за демократію, якщо ми б'ємося за свободу, то ми не можемо бути самі країною несвободи. Але ті, що залишилися, це інша частина людей, це патріоти, які вважали, що вони готові віддати своє життя за звільнення від ворога нашої країни. А от влада ніколи з нами об'єднаною не була. Вона жила своїм життям. Просто в перший рік ми не помічали цю владу, бо вона, так знаєте, як сказати, сховалася. І це не ми об'єдналися навколо президента. Це президент став частиною нашого супротиву, ми його прийняли в свої ряди. Більш того, якщо президент, представте собі, поїхав би, зник і евакуювався, все одно б українці билися. Бо їм для цієї війни команда не повинна була бути. В перший рік війни огонь відкривали без наказу. Бачучи ворога, відкривали вогонь, навіть військові. Я багато прикладів таких знаю. Тому зараз, коли питають, то треба бути об'єднаним. Але і сама влада всередині себе не об'єднана. Дивіться, у нас існує декілька спецслужб. Ну, по-перше, є в армії ССО, називається, знаєте, Сили спеціальних операцій. Коли офіцера ССО Червінського судять за начебто перевищення своєї влади, коли не вдалася спецоперація, то я розумію, що ця дія і роз'єднує людей всередині влади. Не можна судити людину, яка всі знають, вважається дуже фаховим. Таким, знаєте, це рідко буває такі люди, які можуть планувати і виконувати ті завдання, що він до цього виконував, які є більш секретом. А судять його за критику влади, за те, що він щось там сказав. Ну, під час Вагнергейту сказав, що здали спецоперацію, яку вони готували багато років, і інші спецслужби були в захопленні від того, як ця операція готувалася, і навіть на ті результати. Пам'ятаєте, у нас Вагнергейт був? Звичайно. І зрада була на Банковій. По-друге, коли пан Буданов, який почав очолювати службу розвідки, який теж повинна бути підпорядкована Генеральному штабу,
дає по 3 інтерв'ю на місяць, на день. Вибачте, а коли він робить свою справу? І що це таке? А є інсайдерська інформація, що він не стільки підлеглий Залужного, скільки Єрмака. І вони його бачать як таку, знаєте, публічну особу. Не може бути публічною особою і давати таку кількість коментарів, прогнозів, де ми будемо пити каву там в Криму. Людина, яка очолює розвідку. Розвідка, яких гроші, вимагає тиші. А я вже не кажу про дивні спецоперації заради того, щоб сфотографувати флаг, прапор в Криму. І при цьому втрачаємо хлопців під час цієї операції. Знаєте, спецоперація для новин. Це що таке? Ми взагалі не повинні знати, хто очолює у нас розвідку і що вона там робить. Розвідка, її основна функція – це постачання інформації в Генштаб для планування операцій. А останній час мене обурює інше. Ми знаємо, є такий дивний депутат Євген Шевченко, знаєте? Так, так, звичайно. Який як сказав, що треба звільнити Залужного і тоді будуть прориви? Так, дивіться, він не тільки не сидить за свою співпрацю з білоруським режимом, ми пам'ятаємо, да? Ці його поїздки. Так, 2021. Переконання, що з Білорусі до нас ніхто не зійде. Пан Буданов сказав, що він його агент. А тепер дивіться, агент з розвідки, підлеглий, починає розказувати, що треба звільнити Залужного. Так де готується у нас Майдан? В Москві чи у пана Буданова? У його агентів? Ну, що, це не зрозуміло? Це не очевидно? Це не видно? Так де? Де там об'єднання? Всі спецслужби повинні бути об'єднані заради одного. СБУ – основна функція. Я знаю багато хлопців, які там працюють. Справжні патріоти і дійсно роблять важливі справи. Основна функція у них – ловити шпигунів тут, затримувати таких, як Шевченко. Але що ми бачимо? Чим займається СБУ під час війни? Кошмарить наш бізнес. Заробляє гроші. Замість того, щоб ловити шпигунів. Тому питання повинно стояти не об'єднати суспільство, воно давно об'єдналося. Тільки не навколо влади, воно об'єдналося навколо бажання перемогти і звільнити нашу країну. Навколо бажання, скажімо так, щоб Україна була вільною і переможною країною. А от роз'єднання існує там, у владі. Між спецслужбами, коли критикують СБУ, ВСУ, розвідка і так далі. Коли замість економічних свобод наші підприємці, які сьогодні тримають нашу економіку на своїх плечах, да, отримують маски-шоу і так далі. Це ми повертаємося знову до першого вашого питання. Де Майдан? Де і хто готує Майдан? Сергій, якщо дозволите, ще хочу вас запитати вашу точку зору стосовно зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня. І, власне, от експертне коло очікувало розрядки від цієї зустрічі. Хтось говорить, що, ну, скажімо так, статус-кво вдалося просто закріпити. Ваші які враження? І головне, як це може відобразитися на Україні? Мої враження прості. В Вашингтоні нарешті почали розуміти, що у світі починається або вже йде Третя світова війна. Забули давно ті правила, за якими жив світ після Другої світової війни, правила безпеки, ООН не працює, на жаль. І маленькі диктатори починають знову, маленькі диктатори, їхні проксі, так звані, починають підпалювати джерела пожеж. Перше це зробив Путін ще в 2014 році, а зараз ми бачимо, що основна війна, яку можна так називати, Третя світова, йде в Україні. Потім ми пропустили це. Посварилися два диктатора, один диктатор переміг в один день іншого, бо був більш сильний. Ердоган з Путіним. Переміг його саме на Південному Кавказі. Остаточно вирішивши у пользу свого союзника Азербайджана питання приналежності Карабаха. Тепер це війна в Ізраїлі.
коли весь терористичний арабсько-ісламський світ, а також велика кількість різних сил, які їх підтримують по світу, воюють, скажімо, на стороні палестинських терористів проти ізраїльтян. Більш того, там ще є Іран, а ще Південна Корея допомагає Путіну. Так от, основним гравцем, найбільш потужним, який може виступити на стороні сил зла, є Китай. І мені здається, в Вашингтоні це розуміли, тому президент запросив до себе китайського лідера, ну, я думаю, розмовляти як мінімум про нейтралітет у тих подіях, які зараз відбуваються по всьому світу. Бо якщо вступить Китай з Тайванем, от тоді дійсно війна буде по-справжньому. І тоді Сполученим Штатам Америці треба буде теж вступатися, заступатися за Тайвань, і це буде, знаєте, великі і маленькі хижаки отримують сигнал, що треба знову рвати цей світ на шматки, тому що час настав. Що там конкретно відбувалося, ми не знаємо, бо зустріч, ну, була за закритими дверима. Мені здається, це були умови Сполучених Штатів Америки, маючи важіль економіка. Економіка Китаю дуже залежна від саме Сполучених Штатів Америки. І домовленості, що Китай у як мінімум гарячих фазах війни не приймає участь. Хоча, я думаю, для нас це зараз не дуже важливо. У нас є своя війна і всі наші події – це на фронті. На фронті всередині країни. А Китай як допомагав різними методами нашому ворогу, тому що він не хоче, щоб йому вигідний Путін, який слабкий, який приймає участь у війні. Але перемога України Китаю не вигідна, бо це для нього перемога Сполучених Штатів Америки. А Китай дуже хоче бути одним із домінантів світових. Тому ця зустріч була про це. Наскільки вона буде вдалою, які будуть наслідки, ми не знаємо. Будемо дивитися, але я більше би приділяв увагу подіям в нашій країні, подіям на фронті, подіям, які відбуваються сьогодні в Херсонській, Запорозькій, Донецькій, Луганській областях. Сергій, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз їм дякую за увагу, всього найкращого, до наступної зустрічі. Сергію, щиро дякую і чекаю вас в гостях ще. До побачення.